За лаштунками до виходу готується Олена Руснак. Це її третій спортивний сезон. Найголовніше – це системність і самовідно послухати тренера, не робити помилки, не займатися самодіяльністю і робити все системно і з душею. Для мене це більше як хобі, я просто кайфую від цього, мені подобається система, мені подобається режим, просто змагання як хобі. У чемпіонаті взяли участь 100 спортсменів. Змагаються у категоріях фітнес-бікіні, менс-фізик, класик-фізик, бодібілдинг та класичний бодібілдинг. Чемпіонат відкритий для всіх охочих. Він є важливим, тому що спортсмени вони приїжджають на всі чемпіонати всіх областей, які є відкритими. Миколаївський чемпіонат він є відкритим. Тому всі спортсмени були запрошені, а на наступному тижні вже на вихідних буде чемпіонат в місті Києві, і це буде український чемпіонат вже українського значення. До змагань долучились спортсмени з різних регіонів України та представники Республіки Молдова. Сьогодні дуже сильні суперники. Дуже цікаво постояти у лінійці з ними. Є професіонал у нашій лінійці. Дуже буде весело. У глядацькій залі Ірина Каїрова. Каже, доводиться працювати зі спортсменами. Я дієтолог і прийшла сюди з професійної точки зору. Поболівати за наших спортсменів. Тим паче, сьогодні виступатиме дівчинка з Одеси, з якою ми працювали щодо харчування в тому числі. 80% того, як вони виглядають, відіграє харчування. Призовий фонд чемпіонату – 52 тисячі гривень. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.